Всім привіт! Робочий тиждень добігає кінця, а у нас все тільки починається. Це Art Afish, а добірка найактуальніших івентів, обов'язкових для відвідин. Мене звати Таня Іванів. Що приготували для вас вихідні, дивіться далі. Atlas Weekend Prepare запалить вже сьогодні. Свято музики відбудеться у Львові. Leopolis Jazz Fest 2019 стартує незабаром. Дочекалися. Atlas Weekend Prepare запалить вже сьогодні. Драйвовий настрій задаватимуть гурти Latex Fauna, Карна, Мунзу та співачка Лєра Яскевич. Грандіозний запальна вечірка відбудеться в клубі Fest Republic, старт 18:00. Суперечка довкола любові і багатства, щирості і вигоди у львівській опері відбудеться постановка «Даремна обережність». Цей балет найдавніший із повністю збережених до наших днів. Поєднання танцю з пантомімою, гумор якою додає ще й традиційне виконання жіночої партії артистом чоловічої статі. Весела музика і дотепні стилеві декорації роблять цей спектакль життєрадісним, цікавим для дорослих і дітей. Насолодитися постановкою зможете 9 червня о 12 годині. Органне відеошоу відбудеться у Львові. Львівський органний зал запрошує поринути у світ яскравих кольорів та ефектних звуків органа. Відеомапінг Альберта Врубеля і безсмертна класика у виконанні органістки Надії Величко. У програмі твори Флетчера, Райнбергера та інших. Дійство відбудеться 15 червня, початок 21 година. Чому чоловік може забути про річницю? Чи можна залишатися спокійною, коли у партнера істерика? Що робить бензопила третій рік на балконі? Як багато несподіваних запитань може піднести сімейне життя? Тематична вистава про кохання сім'ї, про минуле, про нас з вами. Лірико-еротичну комедію для дорослих «Кохання на довгу дистанцію» презентує театр «Чорний квадрат». Відбудеться це дійство 20 червня у Роксі, початок 19:00. Свято музики відбудеться у Львові. Воно відрізняється від звичних фестивалів тим, що є відкритим для усіх охочих взяти в ньому участь. Можуть як професіонали, так і аматори різних стилів і напрямів. З 10 до 22 години музиканти різного віку, досвіду та музичних зацікавлень від хіп-хопу до фольку, від джазу до панк-року виступатимуть на різних локаціях Львова. Стартує свято музики 21 червня. Leopolis Jazz Fest 2019 відбуватиметься з 26 по 30 червня. На сцені фестивалю з-поміж інших виступить всесвітньо відомий піаніст і композитор, володар 22 премій Греммі Чік Коріа із проєктом My Spanish Heart Band. І ще одна хедлайнерка фестивалю на Leopolis Jazz Fest виступить британська співачка Ліза Стенфілд. Уже понад 30 років вона об'єднує в своїй творчості соул і поп-музику. Буде цікаво, фестиваль відбуватиметься у різних локаціях міста. Відкрито продажі на концерт White Lies. Гурт сформувався в 2007 році і став справжнім проривом на інді-сцені. Звучання White Lies, меланхолія, що межує із безтурботною радістю, стало візитною карткою. За 4 роки музиканти записали 3 успішних альбоми. Гурт виступив на міжнародних фестивалях. Концерт у Львові відбудеться 30 вересня у нічному клубі та концерти Рані Малевич. Початок 19 година. Це були всі анонси на сьогодні. Більше цікавого про івенти дізнаєтеся в інтернет-довіднику list.in.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!